На Закарпатті створили нову патронатну сім'ю. Одразу троє діток підліткового віку з однієї родини отримали прихисток. Це дві сестри та братик – 11, 14 та 15 років – з притулку для дітей в селищі міського типу Батьово. Тут дітки опинилися минулого грудня. Термін перебування дітей в патронатній сім'ї прогнозують довший, ніж 3 місяці. В кожній ситуації це індивідуально. З огляду на ситуацію по цих дітях, ми наразі бачимо, що 3 місяцями тут не обійдеться, тут буде трошечки довше. Очевидно, навіть і 6 місяців. Далі, звичайно, будемо шукати, щоб ці діти були влаштовані в сімейну форму виховання. Але наразі є потреба, щоб більше попрацювали психологи із цими дітьми. Діток прихистило подружжя з Воловця. До цього в області вже створили 2 патронатні сім'ї. Тоді взяли 2 дитини 4 та 6 років. В другу родину – 1 немовля. Процес влаштування до патронатної сім'ї нелегкий. Є певні вимоги, які потрібно дотримуватися. Звичайно, люди не можуть мати судимість, люди не можуть мати проблем з алкоголем, люди повинні пройти відповідне навчання і, звичайно, це все потребує часу. Це відносно новий досвід. Практикувати створення патронатних сімей на Закарпатті розпочали минулого року. Перше – пройти навчання. Потрібно люди, що пройшли навчання. У нас наразі ще в області немає відповідних фахівців, які би мали відповідні документи, що можуть проводити навчання. Підключаються спеціалісти з Івано-Франківської області. Але через ці події військового стану, воєнного стану, знаю, що в нашу область заїхали і такі фахівці. Тому думаю, що це прискорить. За останній період зацікавленість створенням такої сім'ї збільшилась. Ще одна родина на Закарпатті вже пройшла навчання для створення патронатної сім'ї.